Вночі ворожа ракета поцілила в одне із приватних підприємств міста. Внаслідок цього загинув 45-річний чоловік. У будівлі виникла пожежа, її загасили рятувальники. Охоронець сусіднього підприємства пан Ігор під час вибуху знаходився на робочому місці. Каже, коли вийшов на вулицю, побачив, як палає приміщення у сусідів. Почув взрив, трохи згодом, там долі секунд, ще один глухіший. І посипались каміння на дах, по території. Вийшов, подивився, у нас все вроді так, ну, більш-менш ціле, так сказати. Вікна там, двері такі, мелочі. Це город Сергія Голиця. Сюди, у приватний сектор, вночі влучила ракета. Чоловік каже, в цей час разом із родиною перебував вдома. Ми спочатку слухали, перший був взрив, і буквально зазвучала тривога після першого взриву, буквально секунд 5-10, і прозвучав одразу другий взрив. Ми тільки встигли, хотіли одягатися, щоб піти хоча б в підвал спуститися, одразу пройшов і той взрив. Була велика вспышка, стекла полетіли, в общем, все в тумані. У будинку пана Сергія повибивало вікна та повилітали двері. Поруч із епіцентром вибуху стояли й автівка чоловіка, їх пошкодило. Машини стояли біля двору теж. І вони на себе всю волну прийняли. Тобто, в основному побило, в основному машину. Найголовніше, що ми всі цілі, що всі живі, тому це нічого, железо. Пошкодило дах та повилітали шибки й у сусідніх будинках. Дочка подзвонила, виходить, во скільки, в 0:36 подзвонила, мама, у нас все повилітало, все, у мене залишилися діти вдома. Я поїхала, бо мамі було погано. Но поїхала до неї. Всі живі, все нормально, благо, що дочка знаходилася у другій кімнаті між двох стін. Приїжджали місцева влада, составили протокол, составили усе. Ну, далі я будемо по телефону якось общатися з місцевою владою. А зараз де ночувати будете? Ну, зараз іще не знаю. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.